Більше 3 тисяч дітей та 179 відеороликів. У Чернігові завершився перший обласний конкурс патріотичних аматорських відеороликів до 30-ї річниці створення Збройних сил України «Молодь. Армія. Країна». Ініціаторами заходу виступили військовослужбовці Чернігівського обласного центру комплектування та військової підготовки. Ми вирішили провести його здруки, перевірити, чи є в нас справжні патріоти. Я вам скажу, що конкурс набув такого, знаєте, багато розповсюдження і в інтернеті, і насамперед ефект змагання серед молоді, які дійсно патріоти нашої держави. Конкурс тривав близько місяця, під час якого діти та підлітки надсилали свої відео на електронну адресу центру та розміщували у мережі. Ролики, що зібрали найбільшу кількість переглядів, отримали перемогу. Ось чернігівка Діана Прикота отримує призи та нагороди. Разом зі своїми однокласниками з 11-го колегіуму вона здобула призове місце у конкурсі за свій відеоролик. Дівчина каже, її навчальний заклад завжди радо долучається до подібних патріотичних ініціатив. Ми, звичайно, кожного року проводимо різні патріотичні заходи. Ми допомагаємо військовим. У нас недавно був щедрий вівторок, у якому збирали ящик, приносили солодощі, каву, чай для військових та різні листівки дітям. Ми дуже раді, що саме ми перемогли, адже це приємно і дуже класно бути патріотами і підтримувати свою державу. Участь у конкурсі приймали діти та підлітки не тільки з Чернігова, а й з області. Ось, наприклад, Дар'я Трухан приїхала на нагородження з Прилуг. Нам дуже сподобався процес зйомки, дуже чудову тему обрали, все хотіли передати всі емоції, всі, щоб глядач зрозумів те, що ми хотіли донести. Я думаю, що ми будемо гідною країною і в майбутньому ми будемо щасливою та успішною країною. Авторів та авторок нагороджували у 3 номінаціях. Серед подарунків – сучасна техніка, а саме мобільні телефони та електронні годинники, а також друковані видання та література патріотичної тематики. У військкоматі кажуть, обов'язково влаштують подібний конкурс ще раз. Я думаю, що цей конкурс набув і розголосу, і загальна підтримка наших конкурсантів, які вони були, вони далі готові змагатися, вдосконалювати свої ролики, набувати чуть більшого досвіду і однозначно будемо проводити такий конкурс в майбутньому.